Вітаю в ефірі «Зона ризику». Літом у спеку нас як магнітом тягне до водойм, до рятівної прохолоди. Але там причаїлася небезпека. Часто навіть люди, які вміють добре плавати, потрапляють у біду, і без сторонньої допомоги нам не обійтися. Як надати першу допомогу і протриматися до допомоги у нашій передачі? Щоліта сотні українців гинуть у воді. І цей рік не виключення. Давайте переглянемо сюжет наших колег, які вони знімали на початку липня. Спека жене до води. Ці тернопільські хлопчаки з азартом випробовують свою долю. Нормально, вообще. Во. Не боїшся тут плавати? Ні. Як часто тут купаєшся? Кожен день. А не страшно? Тут глибоко? Так, тут глибина велика. Десь до 2 метрів. Про трагічні випадки на ставі вони знають, але відповідають. Це не тверезі більшості. Ви тут залазять. Таку... Таке витворяє, що... Не тверезі, так? А чому ви не йдете на відведені місця там, де... Ну там, на відведених місцях. Ну, навіть з першої причини там не глибоко. За статистикою, 95% потопельників – це люди, які вживали алкоголь і супроводжували це водними процедурами. Однак, за словами головного спеціаліста водолазної служби області Василя Шуля, останні 6 смертей сталися саме на тих водоймах, де купання заборонене, немає рятувальних постів. 15-річний тернополянин в Тернопільському районі Нижній Івачі в річці Серед. В Бучицькому районі, на річці Дністер, 86-го року народження. В Заліщицькому районі дівчинка, 96-го року народження. В Теребовлянському районі два, 87-го і 37-го року народження. І тут, в Тернопільському ставі, дівчина 89-го року народження. Лише сьогодні водолази урятували життя 2 людей, які пішли під воду. Тому приказка «не знаючи броду, не лізь у воду» актуальна, як ніколи. Може бути течія, може бути цей вир десь, особливо на річках. У Смирні там попав вир, його просто затягнуло, та й все. Ось і ці хлопці купаються у невідведеному місці. Але Василь Шуль зауважує, що ні штрафувати, ні заборонити робити їм це вони не можуть, тільки попередити. А дослухатися до застереження окремі тернополяни неохочі. Купатися тільки в відведених місцях. Друге, не заходити у воду розігріти, тому що будуть судоми і людина не цей, не сама себе не врятує. Інше, в нетверезому стані, не випивати і так, сонце жарить, а ще собі вип'ють. І це вже так, випивши на половину небожчика в воді, то вже 100%. І щойно у сюжеті прозвучало, що серед потерпілих чимало нетверезих. Людмила Миколаївна, що відбувається з судинами людини, якщо вона нетвереза? Коли вона заходить в воду, і от є різниця цих температур. Температура повітря, наприклад, 36 градусів, а температура води 12, а то й менше. Ну, коли людина заходить в воду і відразу відчуває отакий різкий перепад температур, то найперше від низької температури відбувається спазм периферичних судин. Це може призвести до збіднення кровопостачання найпершого головного мозку, і це може призвести до дезорієнтації людини, до знепритомнення, може короткочасної втрати свідомості, може бути і людина так уже не зможе спам'ятатися. Це найперше. Інша дія холодної води і ще та, що відбувається не тільки спазм судин, але й може бути спазм голосових зв'язок. Отже, ми тобто порушується дихання. І не завжди людина зможе покликати на допомогу в такому стані. І це доволі страшно. Ще в сюжеті прозвучало, що люди досить часто купаються на необладнаних пляжах. І та статистика, яка прозвучала, зрозуміла, що це молоді люди, зухвалі люди. Хто найбільше потрапляє у біду? Ті, хто взагалі не вміють плавати, чи якраз ті, що добре вміють плавати і хочуть похизуватися, пане Василь? В першу чергу я хочу сказати, дійсно, ви сказали правду, що гинуть більшість людей тих, які вміють плавати. Тому що та людина, яка не вміє плавати, вона себе веде обережно і старається не влазити на глибоких місцях. Але основне питання залежить в тому, що наші люди не знають елементарних законодавчих актів,
Якщо на сьогоднішній час в Тернопільській області є лише один паспортизований пляж, це на дальньому пляжі в місті Тернополі, то в районах, якщо взяти по статистиці, в нас є 886 ставків та озер, 26 водосховищ і 6066 кілометрів протяжності річок. І це все сьогодні припадає на плечі рятувально-водолазної служби Тернопільської області. Якщо взяти 272 правила охорони життя людей на водних об'єктах, які затверджені Міністерством надзвичайних ситуацій, і вони є обов'язковими до виконання всіх власників, орендарів водних об'єктів. Нагадайте, що це за правило? Адже не всі знають закон. Це правила охорони життя людей на водних об'єктах України, номер 272, які Пане Василю, номер нас зараз не цікавить. Суть, що там написано? Я сказав, що ці правила є обов'язковими для виконання для всіх орендарів, власників водних об'єктів і населення. Незалежності, чи це є громадяни України, чи вони є заїжджі навіть іностранці. І вони отже, яких всі правил вони мають дотримуватись? Вони повинні дотримуватись правил елементарних. Купатися лише у відведених для цього місцях. Якщо проаналізувати статистику, пане Андрію, що відбулося ще за останні два тижні і від початку літа загалом? Це вже надзвичайна ситуація, стільки людей потонуло. Поняття надзвичайної ситуації відносне. Якщо глянути статистику по Україні, то цього року, з початку року, загинуло в Україні близько 1000 осіб. Є в порівнянні з минулим роком трошки зменшення на 20%, але що стосується нашої області, з початку цього року вже 27 життів людських вода забрала. З них 5 діточок. Відповідно, статистика невтішна, тому що смерть на воді – це неприємність для сім'ї, неприємність для родини. І це трагедія. Це трагедія, так. Це біда і горе. Тому що люди, які йдуть у воду, вони, на жаль, за невідомих причин думають, що вони роблять, і можуть завдати тим самим біду і горе для своєї родини. От. І, як сказав пан Василь, необхідно дотримуватись правил, в першу чергу, поведінки на воді. Є ряд таких відповідних вимог. Поведінка купання у встановлених місцях, пірнання у воду у встановлених місцях, запливання за буйки і так далі, і так далі. Дуже багато є вимогів. І що стосується територіального управління МНС, значить, ми цього року вже у засобах масової інформації близько 167 разів надали відповідні видання. У передачі «101 інформує», а також «Цивільний захист», у інтернет-виданнях неодноразово звертались до населення з різними застережливими листівками. Також під час свята останнього Івана Купала, значить, було проведено рейди на Тернопільському ставі і в кожному районі, де є водойми. От, відповідно, робота територіальним управлінням у нас проводиться. Ну, як бачимо, статистика на 20% у нас трошки зменшення цього року по області є загибель. Пане Андрію, а чому так багато нетверезих у воді? Ну, це, напевно, соціальний рівень життя в Україні, якщо так глянути. І в першу чергу людина йде в воду в певний період, її не можна проконтролювати і не можна застерегти. Купаються люди рано, ввечері, так і вночі. Значить, вночі також були виїзди рятувальною службою пожежною по Тернопільському ставі, де, на жаль, люди в нетверезому стані закінчували життя, топлячись. Коротко все так. Традиційно ми всі любимо відпочивати влітку десь поблизу водойми. А для нас, українців, відпочинок досить часто асоціюється з 100 грам. А коли людина випиває, перестає себе контролювати, їй здається, що нічого поганого саме з нею не станеться. Їй здається, що вода, насолода, от зараз пірну, от зараз просто ноги намочу. Коли людина об'єктивно не оцінює свої шанси, свій стан, свої можливості, з нею досить часто трапляється непередбачуване. І саме тому, напевно, оці нещасні випадки по Україні в більшості своїй трапляються з людьми нетверезими. Отже, про самогубство тут не йдеться. Ну, як правило, в нетверезому стані самогубство не чинять. Я хотів би наголосити на тому, що, згадуючи ще самі правила, де пунктом 1.4.1.5, там чітко прописано, що керівники водних об'єктів,
чи власники, чи орендарі, вони повинні, згідно статті 33 Закону України про аварійно-рятувальні служби, виділяти місця масового відпочинку. Для цього і створена постанова Кабінету міністрів номер 264, це порядок обліку місць масового відпочинку. Значить, якби ця постанова виконувалася, виконувалися ці законодавчі акти, де орендарі чи керівники повинні разом з місцевим самоврядуванням виділяти місця масового відпочинку. А тому, так як було наголошено, що наші українці люблять виїжджати в ці місця, де в нас, я наголошував, маса ставків і водойм, які розміщені в полях, в лісах, і люди їдуть відпочивати, і розпиваючи в тому спиртне. Якщо взяти по статистиці, то 65-70% в нас гине людей в нетверезому стані. І вся біда заключається в цьому, що оці дорослі, які виїжджають, беручи з собою дітей, які випивають і оставляють дітей на призволяще, і діти гинуть від того. І як розпізнати людину, якій потрібна допомога, людину, яка у воді, у наступному сюжеті? Щоб вияснити, чи людині надавати допомогу, чи не надавати, нам насамперед треба з'ясувати, чи вона насправді тоне. Зверніть увагу, як пливе класичний пловець. У нього синхронізовано рух всіх частин тіла, рук, насамперед ніг. Працює голова, яка повертається під час вдиху в одну чи ту чи іншу сторону. Такий пловець не тоне. Коли ж людина починає панікувати в воді і починає тонути, вона, як правило, робить хаотичні рухи руками, ногами. І коли це намічається класичне втоплення, вона починає волати про допомогу. Звичайно, її голос є ознакою того, що треба вже приходити на допомогу. Коли ж наступає зведення голосових зв'язок, людині залишається на життя від 20 до 60 секунд, тому що вона в цей момент не може зробити вдих. Вона всіляко прикладає максимум зусиль, бореться за те, щоб все-таки вдихнути. І тому вона поводить себе на воді вкрай тихо, і таку людину треба вміти розпізнавати. Це, звичайно, справа рятувальних служб, але оскільки вони на рятувальні служби в нас державі чомусь постійно не вистачає грошей, то і люди, які знаходяться на березі, про це теж повинні пам'ятати. Наступний тип топлення пов'язаний з серцевим нападом, просто людина теж себе поводить вкрай тихо, вона просто лежить на воді, нарідко з зануреною головою вниз, і коли ми помічаємо її, зразу повинні приходити на допомогу. Але головне те, що варто купатися, коли приходить на берег група людей, компанія. Ми один одного знаємо, ми працюємо всі, купаємось в воді, ми один за одним спостерігаємо. Це є запорука найбільшої безпеки, коли рятування практично немає на наших ставках і водоймах. Досить часто люди губляться саме тоді, коли ногу звела судома. І ті, хто добре плавають, вони вже про це знають і носять з собою булавку на плавках. На ваш погляд, панове, чи потрібна ця булавка на плавках? Якщо взяти, чи може вона врятувати життя? Ви знаєте, що можливо і на морях, на більш таких водоймах, де знаходяться масові відпочинку і є корінні жителі, які займаються на дальні дистанції запливами, вони чіпляють собі булавку, тому що спазма, яка хватає під час корча, значить, від цієї неожиданості, ну це, я думаю, медики нам пояснять, значить, може пустити. Але я хотів би сказати, так як практик, що краще оберігатися від того, щоб не лізти в ті незнайомі місця, і так, як було наголошено моїм попередником, що завжди потрібно купатися тоді, коли є група людей. І обов'язково, щоб група була знайомих людей, тому що так як сьогодні в нас купаються хаотично, і люди, які вживають спиртне, навряд ли чи вони будуть чіпляти собі сьогодні булавку на, я маю в виду, на плавки чи на що. У нас є багато таких випадків, які люди гинуть, розумієте, які приїжджають компаніями, вони навіть не знають, що та людина втонула. Вони приїжджають в обід, а вечором вони тільки починають бачити, що пропала людина чи пропав колега. І тоді починають шукати самі, а після цього всього визивають, чи на другий день, чи вже вночі визивають рятувальну водолазні службу. І часто паніка починається тоді, коли немає дна. Людина шукає ногове дно, а його немає. От як в таких випадках, якщо вже втомився, дна немає, як найдовше протриматися на воді? Можливо, є якісь спеціальні прийоми?
Ви знаєте, чому обладнуються місця масового відпочинку від глибини, починаючи поступова глибина від берега, на відстані від берегової черти 50 метрів, ну, може бути довжина і різня, і до 100 метрів, і до 300 метрів, і до 600 метрів можуть бути пляжі. Це вже залежить від охорони, від рятувально-водолазних служб. І для цього, коли вже людина потрапила, допустимо, на глибині, це не рекомендується, щоб нащупувати ногами глибину определяти. Тому що саме, ну, розумієте, оця незнайомість, що ти не можеш намацати, вона людину в першу чергу починає наводити паніку. Краще вже в цей момент, коли ти плавець, коли плавець пливе, ноги знаходяться внизу, все рівно від рук, і ти вже відчуваєш наближення дна. Це найкращий таке, та сама краща така рекомендація, що ми можемо порекомендувати. А і ще є поради. Ці поради у наступному сюжеті. Як можна відпочивати в воді? Коли людина перебуває в воді, вона для того, щоб зберегти своє власне життя, повинна навчитися правильно відпочивати. Особливо це стосується людей, які тільки вперше вийшли на водойму, стараються продемонструвати свої здібності. Вміння правильно відпочивати збереже в переважній більшості випадків людину від нервово-м'язового напруження, від судом, від інших неприємних речей, які можуть при цьому виникати. Перший спосіб відпочинку – це, звичайно, на спині. Людина пливе, перевертається на спину, спокійно дихає, робить незначні рухи кістями рук і стопами і підтримує себе на поверхні води. От з одного літературного джерела відомо, що автор, який займається цими питаннями, пролежав так у воді 20 годин, добряче змерз, але на дно так і не пішов. Тому лежати на воді може людина, яка і не має спеціальної підготовки в плаванні. Другий спосіб забезпечити відпочинок у воді – це спосіб поплавком. Він використовується тоді, коли сильне хвилювання, хоча може використовуватися і в звичайних умовах. При цьому людина охоплює собі руками зігнуті в колінах ноги і залишає в воді. Недолік цього способу в тому, що голова завжди занурена у воду, і тому треба періодично, час від часу видихати повітря, хапати ротом повітря за 1-2 секунди і знову перебувати в такому положенні. Світова практика говорить, що яке б не було хвилювання, за цих обставин людина ніколи не піде на дно. Тому, шановні громадяни, користуйтеся, ви будете завжди в безпеці. І, напевно, ще потрібні нам поради, чи часто можна перевертатися з одного положення, наприклад, зі спини на живіт, або приймати цю позу поплавка. Адже в такий спосіб також можна розтрачувати сили. Ну, людина повинна сама регулювати свій стан від того, як вона змучилась чи ні. Краще всього-навсього, це якщо людина хоче собі поплавати, це вільним стилем. Але якщо вона зморилася, це найкращий спосіб – це перейти на плавання на спині. Тому що навіть і в правилах поведінки, і практика доказує те, що якщо і подавати допомогу потерпілому, і транспортувати потерпілого на берег, це краще всього-навсього, це на спині. І якщо ми помітили, що хтось тоне, яким має бути алгоритм наших дій, щоб правильно допомогти? Звичайно, якщо ми дійсно визначили, що людина потребує допомоги, тобто тоне, ми, якщо це, колеги говорили, відбувається на обладнаному пляжі, звернутися до рятувальників, рятувальну службу. Ну, як правило, це в більшості випадків, десь там на цій водоймі, яка знаходиться в лісі, в полі і таке інше, де потрібно буде самому надавати допомогу цьому потопаючому. Але потрібно завжди турбуватися про власну безпеку. Тобто заходити в воду, схоплювати цього постраждалого чи потопаючого вже потрібно в крайньому випадку. Пане Петре, про це ми ще поговоримо, а зараз нам головне це визначити, скільки у нас часу. До того часу, як приїдуть рятувальники і швидка допомога. Отже, якщо ми помітили, що має місце факт, людина тоне, за якими телефонами, куди ми маємо зателефонувати одразу? Одразу за телефоном 101, це рятувальна служба, за телефоном 103, це швидка допомога. Тож одразу і туди, але я знаю, що є взаємодія між службами, і достатньо зателефонувати хоча б в одну службу. Я би хотів трошки також доповнити попередника свого. Значить, що хочу сказати, що коли людина тоне, поруч хтось є. Якщо хтось є, в першу чергу потрібно подумати, що робити.
на секунду задумати, що робити. Можливо, є під боком якісь підручні засоби плаваючі, можливо, є човен, можливо, потрібно когось покликати на допомогу. Да, відповідно, якщо є засоби зв'язку, телефон, можливо, є під рукою, зателефонувати за номером 101. І в нас є інструкція взаємодії між службами. Автоматично черговий диспетчер повідомляє і швидку медичну допомогу, і повідомляє рятувально-долазну службу. От, але в першу чергу, хто знаходиться близько поруч, він в першу чергу надає допомогу першочергову. Що стосується виїзду пожежно-рятувального підрозділу і прибуття до місця події, ну, якщо взяти Тернопільський став, в залежності, в якому місці буде тонути людина. Якщо взяти район дальнього пляжу, це на протязі 5-6 хвилин підрозділ прибуде на повітряному аерогресорі Марс 700 до місця події. Якщо взяти сторони дамби, мікрорайон Дружба, да, відповідно, в який час буде повідомлення? Чи це буде в час пік, тому що маршрут руху і слідування до місця події також займе певний час. Ніби заторів немає, але все так, одно. Але все ж таки потрібно проїхати через центр міста. У нас найближчий пожежно-рятувальний підрозділ знаходиться на Новому світі, який може надати відповідну допомогу, рятування на воді. От, і це буде трошки часу. Пане Василю, а щодо інших ставів? Ми говоримо про став у центрі міста, але на Тернопільщині ставів чимало. Так, там за так, який час можуть надати допомогу? Знаєте, тут вже залежить від тих людей, які знаходяться на місці події. І якщо ми весь час говоримо про це, що повинні бути люди групою, значить, і немає близько рятувальників, значить, тут вже залежить від самої людини, від його психологічного стану і від його сміливості, тому що не кожен може подати допомогу потопаючому. Тому що наблизитись до того самого потопаючого, як наголосив мій попередник, що людина, яка топиться, то вона хватається за соломинку. І в цей момент, щоб наблизитись до тієї людини, потрібно знати, як до неї підійти і як надати цьому потерпілому допомогу, якщо він знаходиться на поверхні води. Тому що якщо вже людина потонула, це вже зовсім інша ситуація. Але я хотів сказати, щоб насмілитись подати допомогу, це треба вміти і обдумати цей момент, як це зробити. І обов'язково, якщо немає підручних засобів, щось подати, тому що самому дуже небезпечно підпливати до людини, а особливо спереді, тому що той, що тонеть, він тебе може схопити так, що якщо ти не ознайомлений способами освободження від захватів, він тебе просто потягне. Це ми все зараз покажемо. Є ще таке питання, за скільки хвилин дістанеться швидка допомога до ставу, і чи цього часу достатньо? Ну, швидка допомога теоретично в межах 10 хвилин повинна доїхати до місця виклику, до місця події. Але це може бути виконано лише за умови, коли зовсім немає перешкод під час маршруту, на маршруті автомобіля. Це раз, коли не буде включене зелене світло на світлофорах, коли не буде завантажено автотранспорт, то не буде таких затримок. Це найперше. Інше питання, саме можливості швидкої медичної допомоги. Має бути вільна бригада на момент виклику, має бути справний автомобіль на момент виклику, має бути бензин, має бути всі можливості для того, щоб швидка могла надійти. Я чула таке, що витрати паливно-мастильних матеріалів врахували в бюджеті, але казначейство постійно затримує кошти. Як ви виходите з цієї ситуації? Так, є проблеми саме із швидкістю проплати наших рахунків через казначейство. Ну, наскільки я знаю, вже і міська влада зверталася до відповідних структур казначейства для того, щоб з проханням пришвидшити отакі розрахунки. Але тим часом є проблеми в нас заборгованість. Ну, як виходимо з цієї ситуації? Ну, от, наприклад, по домовленості із фірмою, яка нам постачає бензин, буквально в борг ми отримали зараз на даний момент бензину кількість не оплачено попередньо, якої достатньо буде лише на 2 тижні роботи швидкої медичної допомоги. Ну, будемо сподіватися, що за той час казначейство нам допоможе і проплатить. А літа в нас ще більше місяця. Літа є ще достатньо. Ну що ж, треба бути оптимістами, треба вірити, що ті проблеми будуть проходити. Звичайно, вони є. Але від цього нас ніхто не звільняє від обов'язку допомагати людям виїжджати на виклики.
І, власне, скільки в нас є часу? Скільки є часу до приїзду швидкої допомоги і що треба робити в першу чергу? Про це ми ще поговоримо. Ми вже з'ясували, що якщо все гаразд, то прибувають служби до 10 хвилин, вже всі є на місці. Але до тих 10 хвилин ми людину мусимо витягнути з води, якщо ми вміємо плавати, якщо ми можемо це зробити. От, власне, як правильно наблизитися до потопаючого у наступному сюжеті? Бажано з собою взяти будь-який плавучий засіб. Це може бути звичайна пляшка порожня з-під води, яку треба звільнити перед тим. Це може бути кульок, який можна по ходу надути, скрутити, і те, щоб він був невеличкий, як буйок біля вас. Або у дитини попросити будь-яку плаваючу іграшку. Чому? Тому що, коли наближаєшся до потопельника сам, дуже нерідко ця людина рефлекторно хапається за того, хто хоче рятувати, вони обоє успішно йдуть на дно. Будь-який мінімальний плавучий засіб цю справу може набагато покращити. Тому, наближаючись до води самотужки, треба попросити в інших людей, чи постукав про нову пляшку, чи якусь надувну іграшку, можна взяти чобіт, перевернути його вверх ногами, рухатися тільки з будь-яким плавучим засобом. Перед тим, як до нього наближатися, треба побачити, замітити будь-який предмет, який знаходиться з протилежного берегу, навпроти людини, яка просить по допомогу, і підпливати до нього треба з орієнтиром на цей предмет. І треба пам'ятати також те, що наближатися до потопельника треба не настільки швидко, щоб потім залишилася сила повернутися з ним назад. Тобто плисти спокійно, впевнено, зберігаючи сили на транспортування потопельника назад. Мушу одразу внести корективу. Не потопельник, а потопаючий, потерпілий, людина ще бореться за своє життя. І от, власне, як розрахувати цю відстань до людини, яка ще бореться за своє життя на річці, де є течія? Для цього потрібно, як розрахувати? Ми бачимо віддаль, яка знаходиться до потопаючої людини. І так, як було наголошено попередником, ми повинні встигнути людині надати допомогу. То, що якщо людина починає в цей момент, було наголошено, що від 20 до 60 секунд є для того, щоб людина буде знаходитися ще на поверхні води, ми повинні встигнути, щоб подати йому цю першу допомогу. Але я хотів би сказати, що подати бутилку, пластмасову бутилку, не кожна людина зможе її вхопити, тому що вона слизька. Пляшка, розумієте? Тому для нас, щоб тримати рівновагу. Да, це наш поклон. Просто для нашого заспокоєння, розумієте? В даний момент це саме краще людині, якщо є, звісно, є рятувальники в той момент, то подати рятувальний круг, чи подати кінчик Олександрова, тому що на кінці нього є кулі і є петля, за яку він може вхопитися. Але в цей момент краще було б подати палку чи ще що-небудь. Але якщо немає підручних цих матеріалів, то я вже наголошував на тому, що підплисти до потопаючого, який починає тонути, ми повинні усвідомити собі таку річ, або хтось з берега відволікав увагу від цієї людини, подавав йому голос, щоб він звернув увагу на берег, а до нього постаратися підплисти ззаді, щоб його можна було взяти і спокійно заспокоїти, його просто звуком заспокоїти, що спокійно, підхопити його легенько за плечі, просити його, щоб він допомагав ногами, і так його потихенько транспортувати до берега. У студії є психолог, я думаю, Світлана Миколаївна нам розкаже, як заспокоїти людину, коли в неї почалася паніка, як заспокоїтися в воді, як заспокоїти тих, хто залишився на березі. Адже у них також може бути напад паніки, якщо це наші близькі люди у воді. Паніка і страх – це надзвичайний стан. І самому себе опанувати буває дуже складно. І це під силу тільки людям, які вже мають досвід, які займаються тренуваннями, які вміють себе поводити на воді. Вони вміють глибоко дихати, вони можуть прийняти позу поплавка чи лягти на спину. Але допомогти людині в стані паніки і в стані страху можна, якщо ти поряд. Але ні в якому разі не словами «заспокойся» чи «не панікуй». Це дуже неконкретні, дуже банальні слова. Як не панікуй, як, коли в мене є підстави панікувати? Потрібно сказати щось конкретне. Не дергайся, чи дихай глибше, чи попробуй лягти на спину, чи пірни конкретні вказівки, які може людина опанувати, зрозуміти в цей час. Якщо на березі панікує мама, в якої дитина тоне у воді, чи якщо на березі панікує хтось, де друзі, знайомі у воді, цих людей теж треба заспокоювати конкретними фразами і діями, інакше вони можуть збурити весь пляж. Не кричи,
не біжи, чи роби щось конкретне, дзвони, бери телефон, шукай керімат, адже зараз дуже багато молоді відпочивають на керіматах. Виявляється, це дуже хороші плавальні засоби. Навіть зараз молодь влаштовує певні перегони на керіматах. Вони можуть не потонути, і можна за допомогою керімата і собі допомогти комусь іншому. Але, мабуть, це небезпечно, якщо людина не вміє плавати, і вона кинути лежить карімат або на надувному матраці, або на керіматі і хоче дістатися до людини. Ні, якщо ти не вмієш плавати, то краще не берись допомагати, адже тут ми можемо втратити два життя одночасно. І тому я наголошую, що перше правило в такій ситуації – це конкретні дії, конкретні вказівки. Не пустити в воду ту саму маму, яка може втонути, не надавши допомогу своїй дитині. Тому що якщо тоне людина стороння, ми будемо зважувати власні шанси, зможемо ми допомогти чи ні. Якщо лихо стається з нашим кимось дуже близьким, досить часто ми реально себе не оцінюємо. Ми не думаємо. І можемо кинутися в воду, і не зважаючи ні на свій стан, ні на одяг, якому є, ні на взуття, яке є на нас, і яке досить часто заважає надавати допомогу. Тому люди, які є поряд, мають якимось чином тверезіше оцінити стан цієї людини, і яка потребує допомоги, яка прагне надати цієї допомоги. А потопаючі досить часто хватаються мертвою хваткою в тих, хто хоче їх врятувати. Давайте з вами подивимося, як дійсно, як звільнитися від пут потопаючого. Існує спеціальний прийом, як можна звільнитися з пут потопельника і для того, щоб себе врятувати і в перспективі врятувати цю людину. Зараз ми вам це продемонструємо. На березі. Так, поки що на березі, а потім в воді. Треба стати біля потопельника ззаді, для того, щоб успішно його транспортувати. Як витягнути потопельника на берег? Насамперед треба підплисти до нього ззаді, звільнитися від його пут, обхопити його, якщо ви правша, лівою рукою за шию, правою ви зможете успішно гребти. Можна підплисти ззаді, обхопити його за пах ззаді і теж пробувати з ним рухатися вперед. І третій спосіб є, коли людина при свідомості вона адекватно реагує на вашу появу, ви просто пливете, а людина тримається за ваше плече і рухається разом з вами, як поплавок, який тягнуть. І досить часто так трапляється, що людина, яку ми рятуємо, отримала ще черепно-мозкову травму, якщо вона, наприклад, стрибала з пірсу. Як діяти, якщо є підозра на черепно-мозкову травму? Потрібно людину, коли вже витягнули ми на берег, вкласти на тверду рівну поверхню на березі, надати допомогу, якщо немає дихання, наступному. Я розкажу, як це робити. В даному випадку, коли ми надали допомогу, людина в свідомості чи без свідомості, якщо є ознаки життєдіяльності, тобто вона дихає, в неї є пульс, викликати швидку допомогу. До приїзду швидкої допомоги просто тільки контролювати її стан. Якщо виникає потреба там штучної вентиляції легень або непрямого масажу серця це проводити. Тобто йде мова про те, що ніяких дій не переносити, не підносити, не доставляти там чи до транспортного засобу. Цього не можна робити. Не то, що не потрібно, не можна цього робити. Тобто маніпуляції з тілом людини, щоб співвісні частини тіла знаходилися на одній осі і лежала людина на твердій рівній поверхні. А як це виглядає? Давайте подивимось. Можливо, потім ще документуємо. We'll be right back.
коли багато людей, коли вони навчені, все це виглядає злагоджено. А насправді, пане Андрію? Я би хотів доповнити і прокоментувати також цей сюжет в такому ракурсі, що до лікарську медичну допомогу необхідно надавати завжди. Але коли людина топиться, вона набирає в легені води. І при цьому зупиняється дихання і зупиняється система серцебиття. От, і необхідно, коли людину витягують, допомагають їй вийти з води, тобто витягують вже на берег, треба звільнити легені від води, від місту води. Значить, кожен наш рятувальник у області пройшов відповідні навчання. Якщо ми виїжджаємо на такі події, значить, ми знаємо, як це робити. Відповідно, потім передаємо працівникам швидкої медичної допомоги. Але хотів би звернутися також до громадян, що звільнути в першу чергу легені від води, а потім, вже як було в попередньому сюжеті, надати зробити штучне дихання, вентиляцію легенів, запустити серце. І пане Андрію, у багатьох протоколах я читала, що треба перегнути людину через коліно. Якщо мені все ж таки вдалося врятувати кремезного хлопця, якого я ледь-ледь витягнула на берег, доволі важко його перевернути через коліно такі жінці, як я, наприклад. Чи є якісь інші способи? Чи це взагалі, чи правильно я би діяла? Можливо, так. Якщо кремезний чоловік, кремезна велика людина, її треба положити голову на бік. І положити так, щоб тіло знаходилось вниз, голова знаходилась вниз. Значить, відповідно, вода вийде з легенів. Таким чином, якщо не вдається положити людину на коліно. Такий один прийом є, який, значить, допоможе звільнити легені від води. Як діяти далі, ми зараз побачимо. Як робити штучне дихання, думаю, наші глядачі вже це знають, тому що бачили в попередніх передачах, але ми нагадаємо. У нас є пацієнт, який зовні не подає ніяких ознак життя. На першому етапі, ми, наближаючись до пацієнта, до постраждалого, ми повинні переконатися, чи місце є безпечним, тобто оцінити ситуацію, чи немає якихось для нас загрозливих чинників. Якщо загрозливих чинників немає, ми до пацієнта, до постраждалого підходимо і на першому етапі за собою чинимо при свідомості. Для цього необхідно потрясти його легенько за ремена і запитати, чи з вами все гаразд, чи вам потрібна допомога. Якщо пацієнт не реагує, тоді ми повинні зробити в його адресі інтенсивне больове відчуття, наприклад, стиснути трапециевидний м'яз. Больове подразнення нагадує собою дію нашатирного спирту. Якщо пацієнт і на це не зреагував, ми маємо пацієнта в загрозливому для життя стані, і нам в цього моменту необхідно викликати підмогу. Тобто я кличу когось на допомогу, хто є поблизу мене, бо я сам собі раду не дам. Наступним етапом є констатація другого фактору, чи пацієнт живий чи не живий, констатація, чи пацієнт дихає. Для цього ми спершу забезпечуємо прохідність з дихальних шляхів, розкриваємо ротову пружину, дивимося, чи немає там сторонніх предметів. Якщо візуально все чисто, далі ми кладемо ліву руку на чоло, право на підборіддя і закидаємо максимально назад голову, одночасно виводячи нижню щелепу вперед і слухаємо, чи пацієнт дихає. При цьому на все ми затрачаємо до 10 секунд. Тобто зручно констатувати дихання і одночасно рахувати. При цьому ми дихання визначаємо шляхом слухання шуму видихуваного повітря, відчуття теплоти видихуваного повітря і краєм зору дивимося на рухи грудної клітки. Тобто три в одному. Чуємо, відчуваємо і дивимося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Якщо пацієнт не дихає, це є показання для виклику реанімаційної бригади швидкої медичної допомоги. І якщо біля мене є помічник, він тут же набирає 103, викликає бригаду швидкої допомоги, яка повинна до нас приїхати з дефібрилятором, тобто це кардіологічна або реанімаційна бригада. Якщо я сам, я тоді дістаю свій телефон, викликаю бригаду швидкої допомоги, приступаю до реанімаційних заходів. З цією метою ми прикладаємо руки на середину грудної клітки, так, щоб рука торкалася тільки цією ділянкою до грудної клітки, пальці не повинні доторкатися, зручно її взяти в замок, стоїмо максимально близько над постраждалим і робимо 30 натискань сходу з частотою 100 натискань за одну хвилину, це приблизно займає біля 18 секунд. Ритм буде приблизно такий. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 9, 10. Робимо 30 натискань. Для дорослої людини глибина натискання повинна бути не менше 5, не більше 6 см, з частотою не менше 100, не більше 120. По завершенню 30-го натискання я забезпечую прохідність дихальних шляхів, закидаючи голову назад, охоплюю ніс своїми, закриваю ніс своїми пальцями, охоплюю губи своїми губами. І зробив, виконав два вдихання. Після того ми знову повертаємося до грудної клітки, знаходимо її середину, кладемо руку і зробимо наступних 30 натискань.
Так триває 5 циклів. 5 циклів фізично може витримати середньостатистично фізично звинута людина. Тому після 5-го циклу треба шукати собі підміну і адаптувати будь-кого з присутніх, що вони повинні нас замінити. Після 5-го циклу, це приблизно по закінченню 2-ї хвилини, ми можемо знову ж перерватися не більше як на 5-10 секунд, послухати, чи постраждали дихання. Якщо дихання відновилося, і слава Богу. Якщо дихання немає далі, ми продовжимо цю процедуру робити. Знову наступних 5 циклів, 2 хвилини, констатація, дихає, не дихає. І так ми працюємо до приїзду бригади швидкої допомоги. І, панове, ще таке питання. Чи завжди потрібно викликати швидку допомогу? Адже, може, пацієнта врятували, він ще не встиг наковтатися води, а, можливо, вже й немає до кого викликати швидку допомогу. Пацієнт, даруйте, помер. От яка небезпека для тих, хто потопав? Хочу сказати таке, що, напевно, в будь-якому випадку потрібно викликати швидку допомогу. Ну, звичайно, в тих випадках, якщо людина була наковталася води, якщо її також стан її був неадекватний. А якщо не наковталась навіть? От витягнули на берег, нібито все гаразд. Так є. Людмила Миколаївна нам сказала, що бригада приїде тоді, коли є вільна бригада. А от ми викличемо, а де ще станеться ситуація, що більш загрозлива? В таких випадках все одно має їхати, виїжджати бригада швидкої допомоги і госпіталізувати людину, тому що є певні небезпеки, починаючи, якщо людина наковталася води, може вода, в воді знаходяться бактерії, в подальшому виникне певне захворювання. Вона наковталася води і попадала вода в дихальні шляхи, що також певні ускладнення будуть. Ось. На рахунок того, чи якщо ми вже ви сказали, що вирішили, не потрібно викликати допомогу, тому що вже нічим не можна допомогти тій людині, вона мертва. Так ми ж до приїзду, якщо не медики, не маємо права констатувати, що цій людині не можна вже допомогти. Бувають випадки, що вже смерть через має констатувати лише медик. Лише лікар має констатувати смерть, це одне. А друге, бувають випадки, що навіть через 30 хвилин, коли не було ознак життєдіяльності, людину врятовували все ж таки від такого стану. І людина потім залишалася повноцінною. Людмила Миколаївна. Ну, я цілком згідна з колегою. Єдине, що можу ще додати, напевно, однозначна відповідь викликати чи не викликати швидку медичну допомогу. Саме в плані, щоб не викликати, це може бути тільки один випадок, коли людини, яку витягли із води, вже є трупне закачаніння. Це є ознака, яка вже дійсно людина померла. І тоді встановлює факт смерті не лікар швидкої допомоги, а судмедексперт. В усіх інших випадках, коли немає явних ознак настання біологічної смерті, ми зобов'язані, кожен громадянин зобов'язаний викликати швидку допомогу. До прибуття швидкої медичної допомоги надаємо допомогу кожен громадянин, який має володіти все-таки навиками надання першої допомоги. Нехай навіть швидка допомога приїде не через 10 хвилин, а через 15, навіть пізніше. Все одно лікар швидкої допомоги мусить бути. Все одно допомога буде надана в повному об'ємі, і ця людина має бути транспортована до лікувального закладу. Людмила Миколаївна, якщо так сталося, що дійсно людину витягнули з води, швидка ще на той час швидкої не було, людина пішла додому. Все одно, кажуть, бажано звернутися до лікаря. А до якого лікаря? До терапевта, до пульмонолога, бо є ж підозра, що, можливо, вода все ж таки потрапила в легені. Чи, можливо, в ургентну лікарню треба звернутися? А якщо ми на курорті відпочиваємо? Ми ж вже не звернемося по місцю прописки. В сільській місцевості до кого звертатися? Ну, напевно, тоді треба взагалі уточнити, чи мало місце факт утоплення, чи ні. Могла людина просто трошки захлиснутися, налякатися і все. І така людина дійсно, вона, по-перше, не втрачала свідомості. Абсолютно нормально себе почуває, якщо навіть і наковталася води, то якщо не буде ознак харчового отруєння, то вона й не буде потребувати іншої допомоги потім. В іншому випадку, коли все-таки втрата свідомості була, коли в дихальні шляхи, очевидно, попала вода, а це дуже небезпечно, хочу зауважити, що доказано, вода насправді з дихальних шляхів дуже швидко всмоктується у кров'яне русло. І навіть оцей прийом, коли потрібно
от рекомендація є, що перекинути людину на коліно чи як, для того, щоб витекла вода. Насправді там вода не настільки витекче, як треба перевірити, чи прохідні дихальні шляхи, чи не попало стороннє тіло. Тому що в інакшому випадку просто всі наші потім заходи реанімаційні не будуть безуспішні. Це такий нюанс особливий. А чому я на ньому наголошую увагу? Саме на тому факті, що коли вода всмоктується в кров'яне русло, надалі розвиваються дуже серйозні ускладнення. І тому ніколи не можна легковажити, не відпускати таку людину додому. А вона має бути під наглядом медика. І, панове, є ще одна небезпека. Ми кажемо про порятунок на воді, а небезпека може бути і під водою. Людина може наступити на гострий камінець, або розпороти ногу проволокою, або плив-плив і раптом за щось зачепився. Недарма народна приказка каже: після гіллі дасть гіллі. От якщо сталася така ситуація, пливла-пливла людина і раптом зачепилася за гілляку якусь. Як тоді поводитися, як не панікувати, як правильно відчепитися? Ну, ми знаємо, що якщо людина купається влітку, то вона може бути тільки в плавках, одіта вона не буде купатися. Якщо не можна вивільнитися так, то ми просто можемо простий спосіб це роздітися. А якщо тримає, але щось за ногу тримає? Ну, я не думаю, щоб могло щось задовго там тримати. Але людина в першу чергу повинна сама вивільнитися від даної ситуації, не панікувати, сплисти наверх і старатися вибратися на берег. Якщо потрапили у вир, як правильно поводитись? А якщо потрапили у вир, це вже зовсім є інша ситуація. Мені приходилось в своєму житті рятувати дитину, яка попала у вир. І я сам чуть не втонув. Це теж вже такий момент, що в даній ситуації не потрібно розтиратися або хвататися за гілля, за кущі і старатися вибратись. Але, як обично, ми знаємо, що вирі є де? На річках. Значить, в таких моментах ми повинні постаратися пірнути, відтолкнутися в сторону течії ногами і за течією постаратися вибратися на берег. Кажете, нічого такого немає, що могло би тримати нас під водою. А є все ж таки ще одна небезпека, пов'язана з водою – це хижі риби. Можна стверджувати, що у наших водах акул немає. Але прошу, будь ласка, фотографію на екран, зараз ми її будемо коментувати. Заперечити, що акваріумісти випустили туди піраній – став. Не можемо. Місяць тому неподалік села з благозвучною назвою Ангелівка зловили піранью. Рибалка з досвідом стверджував, що бачив зграйку таких риб. Зараз на екрані ви бачите улов рибалки і фотографію піранії в акваріумі. Дуже схожі. Оскільки вага рибини 100 грамів, є підозра, що це не карась-мутант, а все ж пірання. Ці рибини добре призвичаються до наших широт і зимують у ставах. І то екологи наші не заперечують, що це могли дійсно акваріумісти випустити піраній у став, які там непогано прижились. І думаю, що наші глядачі пам'ятають і історію з крокодилом Годзе, якого шукали всі по Кримському узбережжю. А наші люди відпочивають всюди. Вони пірнають на глибину в екзотичних країнах, і там на них може чекати все, що завгодно. Отже, щодо ситуації зі ставом поблизу Ангелівки, чи це така надзвичайна ситуація піраній у ставі? Ну, я би хотів сказати, на мою думку, невеличка зграйка риб небезпеки не створює ніякої. У наших ставках також водяться риби, досить схожі на піранію, це риба клен. Я сам не рибак, але так по чутках чув, що риба також хижа і має майже одинаковий вигляд спереду, як на неї дивиться. Я думаю, необхідно звернутися до відповідної служби рибінспекції, попросити їх, щоб вони зробили контрольний вилив риби, можливо, будуть 1-2 екземпляри, і тоді вже зробити якесь заключення. І тепер ще поговоримо кілька хвилин про профілактику нещасних випадків на воді. Світлана Миколаївна, в Україні цього року сталася трагедія, коли діти пішли на водойму купатися, а вчителька, яка їх супроводжувала, не вміла плавати, і загинув хлопчик. Що в нашій області роблять задля того, щоб таких випадків не було? Чи хтось проводить навчання з вчителями, які доглядають дітей у таборах літнього відпочинку? Будь-який табір літнього відпочинку передбачає посаду фізрука, обов'язково. Тобто людину, яка вміє забезпечити, провести всі фізіологічні вправи з дітьми, яка вміє плавати. А тим паче, якщо в будь-якому таборі є водойма, передбачається ще посада плаврука,
конкретної людини, яка відповідає за плавання, за безпеку дітей на воді. Якщо діти перебувають на відпочинку в таборах на узбережжі моря, то там обов'язково є така людина, є плаврук, і то не один. І там конкретно фіксований час перебування дітей в воді. Випадок, який стався, що хлопчик втонув, а вчителька чи вихователька не могла надати допомогу, він досить таки дивний, оскільки навіть табори денного відпочинку, вони передбачають свою певну програму. Як правило, в цю програму купання в водоймах не входить. Тому що, по-перше, як сказав пан Василь, у нас дуже мало таких ліцензованих місць, де можна купатися. По-друге, як правило, стараються заповнити вільний час чимось наземним. Бісероплетіння, макраме, мандрівки, екскурсії. Швидше за все, це був спонтанний відпочинок, і дійсно вчителька, вихователька, людина, яка була поряд, не могла надати допомогу. Але якщо все-таки є група людей, група дітей, то недостатньо одного дорослого, який би наглядав би, тому що багато дітей, діти швидкі, вони рухаються, за ними не слідкуєш. Тому будь-які табори, будь-які організовані групи дітей, які передбачають, які йдуть на відпочинок на воді, завжди супроводжують не менше двох дорослих. І один з цих дорослих обов'язково фізрук чи плаврук. В наших таборах цієї вимоги дотримуються на всі 100%. І оскільки часу у нас вже зовсім немає, на завершення передачі, на ваш погляд, про що мають пам'ятати люди, які йдуть на водойму? Адже спасіння потопаючих – це справа рук самих потопаючих. Кожний по слову. Пане Василю. Я хотів би доповнити свою попередницю в тому, що якщо діти йдуть в похід, то взагалі забороняється купати дітей. Якщо, значить, є посада плаврука, значить, обов'язково, згідно правил, згідно законодавчих актів, ці плавруки обов'язково повинні пройти перед підготовку, перевірку в рятувально-водолазних службах. Їх повинні перевірити, чи вони вміють плавати, їх повинні перевірити, чи вони знають, як подавати медичну допомогу, і вони повинні знати правила купання дітей. Тому що глибина для дітей до 9 років повинна бути не більше 75 сантиметрів, дітям вище 9 років вже повинна бути глибина не більше як по груди. І вони обов'язково повинні бути, так як було наголошено, повинно бути обов'язково не менше двох людей і купати дітей в кількості 10-12 дітей. 5-10 хвилин і їх виводити на берег і заводити в іншу групу. А відносно профілактичної роботи ми повинні завжди пам'ятати, купайтеся в відведених місцях для цього. Хоча і ті місця знаходяться, як то говорять, не в такому належному стані, тому що ви наголошували про нашу екологію і наші люди, які виходять відпочивати, що вони залишають після себе. І ми тоді менше будемо мати трагічних випадків на водних об'єктах. Пане Андрію, щодо тих всіх патрулювань проведених. Я думаю, що після перегляду нашої телепередачі «Зона ризику» глядачі зроблять відповідні висновки кожен для себе. І людина в першу чергу повинна задуматись за своє життя, здоров'я і те, що може статися після того, як станеться нещасний випадок утоплення в даному випадку людини. І хотів би кожного застерегти, що перед тим, як ви йдете купатись, завжди подумайте, яке дно, яка глибина, яка безпечна відстань, і як ви повернетесь на берег. Я думаю, до завершення купального сезону і до початку навчального вже року залишилось місяць. Я думаю, він пройде безпечно, і в нас більше не буде таких в Тернопільській області. І надіємося, що не буде таких неприємних фактів утоплення. А у нас вже зовсім не залишається часу. Хочу наголосити на тому, що завжди, як вже говорилося, потрібно купатися у відведених місцях і в тверезому стані, а також бути готовим і вміти надати допомогу, хто буде її потребувати. Пані Людмило, я думаю, після нашої передачі глядачі вже зможуть надати допомогу. Я думаю, що наші глядачі багато сьогодні почерпнули, дуже хороша була, багато цікавої інформації. Хочу тільки побажати здоров'я і ще згадати одну приказку, давно відому, як не знаєш броду, то не йди у воду. Світлана Миколаївна? Мені хотілося б звернутися до батьків. Знайте, де ваші діти проводять свій вільний час і не дозволяйте їм без дорослих лізти в воду взагалі. Якщо дотримуватись простих правил, то, мабуть, не варто все ж таки відмовляти собі у задоволенні, зануритись у воду спекотного літнього дня. Дітей залишати без нагляду не варто.
І хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі.